Громадську приймальню Олександра Мирного відкрили урочисто, співали гімн та перерізали стрічку. Під час виступу народний депутат наголосив: ми були, є і будемо справді народною партією, справді партією українців, справді партією тих людей, які люблять щиро батьківщину, які готові віддати все задля того, щоб ми разом жили краще, щоб ми будували нашу неньку і щоб ми пам'ятали про тих героїв, які положили життя. Це вже недалекі, невідомі часи. Це от наші люди, які жили разом з нами. І їхнє життя, їхній подвиг ми повинні постійно пам'ятати. Це невисокі слова. Робота громадської приймальні – ще один крок у наближенні до звичайних людей, вважає Олександр Мирний. Дуже вдячний тим людям, які нам допомагають в питанні цих приміщень, і не тільки цих. І вважаю, що в принципі, так має будуватися робота депутата. У нас має бути пряме народовладдя. А це от якраз елемент прямого народовладдя. Робота у Житомирі громадської приймальні народного депутата Олександра Мирного вже розпочалася. Її адреса – вулиця Московська, 60.